Тарас Циклиняк колекціонує не просто листівки, він колекціонує спогади, увіковічнює їх у своїх книжках. Невеликими 200-300 примірників тиражами він самотужки видає розповіді старожилів Тернополя, доповнюючи їх старими поштівками. Книга, що вийшла нещодавно, так і називається «Поштівки давнього Тернополя». Тут мало тексту і багато старих фотокарток, класифікованих у 5 туристичних маршрутів. Я хотів включити в цю колекцію поштівки, які тернополянам, напевно, що найрідше потрапляли на очі. Я би навіть назвав їх рідкісними. Десяток точно там є поштівок, які більшість тернополян бачитимуть вперше. Це все-таки вибірка із 150 поштівок із колекції Віктора Кияшка, яка дає найкраще уявлення і відчуття того, яким був довоєнний Тернопіль до 1939 року. На початку минулого століття було звичною справою надсилати листівки із зображенням міст. Поштівки із будівлями та краєвидами Тернополя розлетілися у різні куточки світу. Після Другої світової війни такі листівки ставали часто єдиними фотодокументами, на яких збереглося місто, оскільки Тернопіль зазнав у цей період величезної руйнації. І копії саме таких листівок, які, до речі, цінують колекціонери, можна побачити у книзі. Ідея дуже проста. Нам хотілося створити видання, а це 9-та книга серії книг «Дитинство Тернополя», яка може бути цікавою і близькою навіть для тих, хто ніколи не мешкав в Тернополі. Поштівка – це маленька матеріальна частинка Тернополя, якого вже, на жаль, немає, який був знищений під час подій Другої світової війни. І саме тому це настільки близький і рідний проєкт, який об'єднаний, власне, під назвою «Поштівки давнього Тернополя». Чимало тернопільських будівель, яких уже немає, залишилися на старих поштівках. Наприклад, від довоєнного будинку магістрату зберігся лише ключ, або ж велична пам'ятка архітектури, яка зазнала руйнувань вже у повоєнний час – Домініканський костел. І хоча листівок зараз вже практично не надсилають, поштівки давнього Тернополя можуть служити таким собі літописом історії міста. В мене є відчуття нарешті виконаного обов'язку. Я разом із хлопцями, які долучилися, маю змогу щось зробити для нашого Тернополя. Того року йому 480. І щиро надіюся, що те, що 10 років тому змінило моє уявлення про Тернопіль, можливо, за допомогою цієї книги і цього проєкту, допоможе багатьом змінити погляд на те, яким Тернопіль був колись. І, можливо, спонукає більше берегти ті старовинні будинки, каменички, які ще залишилися, і взагалі більш бережно ставитися до минулого.